Привіт! До дати X залишилось все менше часу, а свою професію я так і не обрала. Чим керуюсь особисто я при виборі професії? По-перше, вона не повинна бути нудною. По-друге, має приносити хороший дохід. Ну і по-третє, вона має користуватись попитом. Достойне місце в рейтингу затребуваних професій займає дизайнер. Чому б не спробувати, вирішила я. А тож, ходімо! Дизайнер – одна із найцікавіших і найзатребуваніших професій сьогодні. Чи ви можете погодитись з цим твердженням? Більш ніж можу погоджуватись, і я розповім чому. Тому що дизайн і загалом дизайнер-професія включає в собі велику кількість професій, велику кількість знань. Відповідно, дизайн – це не просто краса або комфорт. Дизайн – це цілісне бачення такий, цілісного світу загалом через призму комфорту та краси. А як ви стали дизайнером? Це, в принципі, почалося надзвичайно рано. Мої батьки мене віддали у школу мистецтв. І, відповідно, з самого дитинства я відчував якісь такі потяги до творчого мислення. Я не скажу, що саме до дизайну, або саме до образотворчого мистецтва, живопису, скульптури. А саме таке було мислення щось створювати нове, щось створювати саме таку через якусь свою призму бачення. Відповідно, поступово це от перетрансформувалось в мислення дизайнера. Дизайнер, хто він такий? Надзвичайно сухо у всіх підручниках, і наукових підручниках, і звичайних там журналах пишуть, хто такий дизайнер, тобто визначення. І офіційні визначення саме у сфері дизайну визначає спеціалізована Лондонська асоціація, яка чітко вказує світу, що правильно, що неправильно у світі дизайну. Але якщо говорити більш так по-життєвому, і з своєї точки зору, знову ж таки, дизайнер – це, ну, так голосно, якщо сказати, це творець. Творець чогось нового, творець майбутнього дня взагалі людства. Це сукупність наук, яка переплітається практично повністю зі всім світом. І з кому ще подобається, кому фешн-індустрія, кому автомобільна індустрія, кому будівельна індустрія. Дизайн повністю навколо нас. Розкажіть про переваги і недоліки цієї професії. Абітурієнти, які йдуть навчатись саме дизайну, первинна думка після мас-медіа, після інтернету, що дизайнер – це, значить, олівчиком на аркуші паперу якусь гарну лінію малює, ну, максимум на якомусь гаджеті нажме Enter для того, щоб картинка з'явилась. А в дійсності професія значно глобалістична. Потрібно багато знати. Тобто дизайнер – це далеко не фахівець із образотворчого мистецтва. Тобто знати кольорознавство, матеріалознавство, знати перспективу, знати історію, значить, історію мистецтв загалом для глибини своєї творчості, вивчити проєктування, вивчити конструювання, вивчити нарисну геометрію. Це таке страшне слово – нарисна геометрія. Тому дизайнер поступово має осягати науки, які він навіть на початку не думав, що потрібно знати. Якими якостями повинен володіти абітурієнт, щоб освоїтись в цій професії? Первинна – це бути мега-оптимістичною особистістю і постійно прагнути чогось нового. Таку рису, значить, характеру мушу підкреслити, що стійкість до критики. Тому що навіть самі топові дизайнери нашої планети – Карім Рашид, Марсель Вандерс, Заха Хадід – величезний опір суспільства отримала. Чи є у нас достойні школи, які готують фахівців, чи все-таки більше таких, ну, так званих самоучок? Звісно, вища освіта – це є як в будинку фундаментом. Без вищої освіти в дизайні, без виключень, надзвичайно важко буде. Освіта дає самі основні прагматичні поради, рекомендації з точки зору різних предметів дизайну. Я практично всім рекомендую потенційним
абітурієнта, потенційним юним дизайнерам, знаходьте свого куміра. Знаходьте свого куміра і, відповідно, дивіться, які кроки він робить, що читає, на які виставки ходить, значить, з ким спілкується, який процес загалом його бачення дизайну. І біля цього фахівця поступово найшвидше і найлегше рости особисто. Хочу спробувати і я свої сили. Чи зможете мене якось протестувати для цього? В чому заключається тестування? Є три варіанти завдань практичних. Ці практичні завдання, в свою чергу, виконували самі різноманітні дизайнери в самі різні періоди свого життя. Значить, перший варіант називається вправа пляма. Тобто викладач бере, звичайно, будь-який колір, в основному це чорний колір, і на аркуш папера ставить довільну взагалі пляму, абсолютно довільну, яку заманеться. І, відповідно, учень має домалювати те, що він бачить у цій плямі. Абсолютно те, що в голові в нього, але саме основне це завдання виконується до 5 хвилин. Хоч висловіть думку, яким чи що? Мені намалювався вовк, він так. Стоїть в ніч. Так. Це нема цього. Це місяць, і він кричить дюву на обриві. Друге завдання. Учень малює неіснуючу тварину і описує її в подальшому після того, як намалює її. І нарешті третє, звісно, це як комп'ютерні технології, це спробувати моделювати будівлю. Так як ми з вами майбутні, я в першу чергу існуючий, ви майбутній, мабуть, дизайнер, відповідно, що ми напівчарівники, відповідно, можемо власними пальцями рухати будівлю, розумієте? Відповідно, в 3D вимірі ми з вами порухаємо будівлю. Спробуєте. Всіка, та я зараз, де мишка? Коли починається процес, кажуть, боже, як це, а як то, а як, а чому воно зникло, а чому воно не так повернулося, як мені хочеться, телепатично, повертайся, ми вже в стратосфері. Так, а ну. А як потім проходить оцінка роботи учня? Оцінка роботи визначається по двом шляхам. Перший шлях – це виконання академічності. Що значить академічність? Це виконання по законам дизайну. Закон композиції, закон перспективи, закон кольорознавства. Тобто закон – це статична річ. Тобто в образотворчому мистецтві, в дизайні закони – канони називаються. Тобто канонічно, так і ніяк по-іншому. Відповідно, дизайнер, який оцінює роботу, спочатку вивчає правильність, стандартизованість підходу, значить, до виконання завдання. Ну і, звісно, другий – це щось нове бачення. Тобто є стандартизований, чи все правильно зробили, і номер два – чи ви щось нове запропонували. Дякую вам гарно. Це був справді чудовий експеримент. Професія, без сумніву, цікавенна, творча і креативна, але навряд чи моя. Слідкуйте за ефірами, щоб не пропустити відповідь на головне запитання. Ким бути? Побачимось!